Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. До Миколаєва після виконання бойових завдань повернулися військовослужбовці 406-ї та 36-ї бригад. Рятувальники нагадали вихованцям десантка, як вберегтися від небезпеки в зимову пору року. Шоста окрема бригада морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського та 406-та бригада артилерійців повернулися до місця постійної дислокації у Миколаєві після виконання бойових завдань на території Донецької та Луганської областей. О 13-й годині військові пройшли маршем від парку Перемога вулицею Пушкінською до вулиці Шевченка, далі Соборною до меморіалу Струни пам'яті. Їх з прапорами та жовто-блакитними кульками зустрічали родини, друзі та волонтери. Ця ротація дуже у нас була важка. Противник дуже давав агресивну відповідь, дуже були втрати в нас, нас це нічого не зламало, ми йшли, стояли до кінця, впевнено, давали адекватну відповідь. Нас всі вдома чекали, наші рідні, жінки, сім'я, і дружина і донька. О 15-й годині в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся концерт. За особливі досягнення у службі військовослужбовців нагородили. Тимчасовий пункт обігріву для Безхатченки відремонтований та готовий до відкриття у разі різкого зниження температури. Як виглядає бомбосховище, в якому щозими гріються безпритульні, бачили кореспонденти Суспільного. Зараз пункт обігріву за адресою проспект Миру 2 не функціонує. Відкриється він, коли середня добова температура сягне мінус 10 градусів. Бомбосховище, яке знаходиться біля ринку «Колос», використовують як пункт обігріву безпритульних понад 10 років. Дерев'яні двоповерхові ліжка, побілені стіни, туалет та умивальник. В день нашого приїзду тут прибирали сміття після ремонту. В цілому приміщення готове до прийому людей, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасіменя. На період аномально низьких температур, тобто від мінус 10 та нижче, розпорядження міського голови передбачено відкриття цієї захисної споруди для пункту обігріву та ночівлі бездомних громадян. Функціонально ця захисна споруда призначена для укриття населення. Тобто ми даємо можливість на зимній період людям сховатися від морозу. На сайті управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради у матеріалах публічного представлення інформації про виконання міського бюджету міста Миколаєва за 2018 рік йдеться. На поточний ремонт двох захисних споруд за адресою проспект Миру 2А та 8 повздовження 2 та оплату за спожиту електроенергію пунктом обігріву та ночівлі бездомних громадян витрачено 213 508 гривень. Плюс 40 тисяч гривень – ремонт фільтру вентиляційного обладнання. Після того, як наші клієнти покинули це приміщення весною 2019 року, було вивезено два КАМАЗа залишків їхніх речей і проведені ремонтні роботи в приміщенні. Тобто було побелено, була проведена ревізія фільтровентиляційного обладнання та водопостачання. На сьогоднішній день пункт ремонтної роботи завершений. Зараз ми завершуємо проведення регламентних робіт на фільтровентиляційному обладнанні. В зв'язку з тим, що там сировато і обладнання потребує постійної уваги до себе. Голова громадської організації «Чисті серця» Анастасія Звягінцева говорить, вперше зайшла до пункту обігріву на Миру 2А рік тому. Організація опікується безпритульними громадянами. М'яко кажучи, я була не те, що шокована, в мене просто бракувало слів. Знаходження там більше 10 хвилин ускладнювалося фізично. Грибок, який є, він постійно проявляється. Безпритульні жартуючи кажуть, що в цьому стані туберкульоз не розвивається. Жінки та чоловіки просто лежать на дерев'яних, збитих нарах. Люди, які з гангреною, також там знаходяться. Анастасія Звягінцева говорить, в такому приміщенні не можуть знаходитись люди.
Ми всячески ставили собі якби за ціль його. Ми усіляко ставили собі на меті його закрити, або щоб управління цивільного захисту, на балансі якого знаходиться це приміщення, привело його до санітарних норм, хоча б з тим кошторисом, який було виділено на ремонт цього приміщення протягом 5 років. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало також відвідував пункт обігріву. Туди зайти я нікому не раджу, тому що той, хто туди зайшов, звідти вже здоровою людиною не вийде. Тому що умови, які там створені, це якраз розсадник туберкульозу, різних захворювань і вірусних, і будь-яких інших, які потім йдуть на вулиці міста. Цього року пункт обігріву відкриють для тих, кого з різних причин не зможуть прийняти в центри реінтеграції на вулиці Круговій, 47 та у Великій Коренисі, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Мира 2А прийнято рішення, є розпорядження ж міського голови. І Мира 2А буде відкрита згідно розпорядження при середньодобовій температурі мінус 10 градусів. Тому це ми залишили як такий, ну, будемо говорити, на, якщо буде дуже різке похолодання, то можливо. Міра 2, вони не здають ніякі аналізи, тому там є з туберкульозом, і з відкритою формою, да, і з іншими хворобами. Тому це створює небезпеку для нашого міста. Я так думаю, що, ну, хотілося б, щоб ми не використовували Міра 2А. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало сказав, після закінчення ремонтних робіт та до відкриття пункту обігріву перевірять, в якому санітарному стані знаходиться приміщення. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські рятувальники влаштували розважально-просвітницьку програму «Зимовий парад та її небезпеки» для вихованців дитсадка «Чайка». Укрила землю одеялом, сковала нитки крепким дом и окна нам разрисовала искристым белым серебром. Зима! Зима! Мы сегодня поговорим о зиме, которая к нам пришла. Правда, уже ж, какой месяц сейчас? Так, у вигляді загадок та ігор, рятувальники нагадували дітям про небезпеки, які трапляються у зимову пору року. За допомогою змагань малечі нагадали про необхідність тепло одягатися. Вихованці погралися у сніжки. Сьогодні рятувальники провели з дітьми цікаву бесіду про зимові розваги, як треба себе поводити. Також залучили дітей до цікавих ігор. Дітям було весело, цікаво згадати, як треба поводити себе з бурульками, чи можна, чи не можна їх їсти, як треба поводити з ялинкою під час новорічних свят. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.